Болить живіт під час прийому антибіотиків знадобиться ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії. Ентерожерміна. Перепрошую, колеги, біль у горлі не дає нормально говорити. Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник. Зіпелор льодяник купити. Зіпелор льодяник чинить протизапальну та місцеву знеболювальну дію. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор льодяник допомагає. Зіпелор – при болю в горлі. Переносьте номер до Лифсел швидко і легко. Хоч під час тривоги, на заняття з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній бараді, чи у бавовняній бригаді. Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до Лифсел віддалено на сайті mnplifesell.ua і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. Лифсел – вільно мобільно. Ану швидко пити памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років. Купуй акційний Lion, Nuts або KitKat та отримай шанс виграти 10 тисяч гривень щодня або головний приз – мільйон гривень. Гелі сейфу Діклосейф. Щодня ми стаємо загартованішими. Ми можемо витримати будь-що. А ось чи витримає наша спина та суглоби? Гелі сейфу Діклосейф глибоко проникає у тканини та зменшує біль вже за годину. З Діклосейфом нам все під силу. Гелі сейфу Діклосейф. Запитуйте в аптеках. Супутникове телебачення Viasat. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Viasat забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом! Алло, зайду до тебе, зробимо в приставку. Не можна, бо серіал дивиться. Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. Кашель сьогодні може бути серйозною проблемою. Не знаю, чим допомогти. А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла. Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. Пектолван Плющ чинить протизапальну, відхаркувальну та антимікробну дію. А ось і результат. Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ. Вашій дитині від кашлю. Сироп з народження, аж 12 років капсули. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З 27 лютого о 19:30. На кухні сніданку лише чоловіки. Смачні та корисні рецепти з українських продуктів. Вони підкорять ваші серця та смакові рецептори. Готуємо і дивуємо. Чоловіча кухня. Щовівторка та щочетверга о 8:40. У сніданку з 1+1. Королівський смак. Смакуй по-королівськи. Твої улюблені турецькі серіали. Чи є місце надії там? Будемо щасливими, так? Де кохання розвіється попелом. Вам судилося бути разом. Дивись нові серії. Наре, тільки найди. Крила кохання. У будні о 17:00 на 1+1 Україна. У Кіндратій. Ой. Якщо серце, Корвалтап екстра. Корвалтап екстра, бо серце тільки одне. Маріуполь майже в осаді. Людям потрібна допомога. Я поїду. Альо, ви що робите? Боже! Що з ними буде? Цвіна. Мам, альо, ти мене чуєш? Усе буде добре. Я Надія. Дивись найкраще. Рік. Прем'єра. 24 лютого. О 20:15. Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу для більш вираженої та сильної дії проти болю. Лекадол Лонг. Не витрачайте час на головний біль. Ми можемо витримати будь-що. А ось чи витримає наша спина та суглоби? Діклосейф гель глибоко проникає у тканини та зменшує біль вже за годину. З Діклосейфом нам все під силу. Гелі сейфу Діклосейф. Запитуйте в аптеках. Дівчата, я вдома. Ви забули?
були душ. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне В6 підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне В6. Стресостійкість – твоя сила. Мільйони українців потерпають від повномасштабної війни. Обстріли, втрата близьких, житла. Фонд Ріната Ахметова передає продукти та медикаменти по всій країні. Надає психологічну допомогу та реабілітацію. З 2014-го допомога Ріната Ахметова охопила 18 мільйонів людей. Ми там, де потрібна підтримка. Разом до перемоги. Сила допомоги однієї людини. Це ти. Давай поговоримо про тебе, коли у тебе першить у горлі. Сів голос. Розпочинається кашель. Щоб допомогти тобі від цих проблем, ми створили для тебе дещо особливе. Двохфазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою містять екстракти чабрецю та ісландського моху, володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. А тепер спробуй! «Бронхалик» від кашлю льодяник. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю «Антраль». «Антраль» – для здоров'я печінки та підшлункової залози. «Антраль». Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами «Нурофен Експрес Форте». Ви піклуєтеся про себе та близьких, ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки. Якщо дире у горлі... Фьорда! При подразненні... Фьорда! Мушу їхати. Та болі... Фьорда! Фьорда. Сучасні смачні та м'які пастилки. Містить три натуральні компоненти, які сприяють створенню захисної плівки. Відновлює стозову, обволікає та зволожує твоє горло. Фьорда огортає, горло захищає. У формі спрею з одного року. Життя відомих людей. З 27 лютого об 11. Лізак, від болю в горлі тільки так. Прем'єра. І раптом все почалось. А нам треба мовити. Люта доба. Очима команди 1 плюс 1. Всі, хто можуть, їдуть на роботу. Команда, яка попри небезпеку інформувала українців. Тут на полі падають гради. Команда лютої доби. Я жила заради цього дня. Ми ладні на все. Я роблю найважливішу справу свого життя. Лютий день. Очима 1 плюс 1. Прем'єра. Лише 24 лютого о 19.30. Цієї весни, коли обираєш боротьбу замість відчаю, коли обираєш кохання. Ти що, закохалась? Замість помсти. Плачуть слабкі, а ми сильні. За все треба платити. Врятувати мене хочеш? Характер показує. Жінку не можна заганяти у кут. Без бою не здасися. Ні. Ти обираєш себе. Скоро твоя субота. Твої правила, твої серіали. Тільки на 1 плюс 1 Україна. Натрапила наша хвилина. Чоловік б'є дитину. Моє житло. Знайдіть вину. Я добре знаю, під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати їх вже сьогодні. Країна живе. Країна говорить. Ти не один. Говорить вся країна. З Олексієм Сухановим. З 27 лютого о 19.30. Найдосвідченіший шукач пригод. Дмитро Комаров. Ого! Україні двох океанів. Ми в Колумбії. Новий сезон. Поїхали! Покаже легендарні скарби Ельдорадо. Смарагди валяються під ногами. Екзотичні традиції. Ми застали унікальний момент. Містичні ритуали. Не знаю, чи було таке в світовій історії. Мені здається, це вперше. Та небезпечні відкриття. Саме тут заховано скарби самого Пабло Ескобара. Новий сезон. Знятий до початку повномасштабної війни. Світ на виворіт. З Дмитром Комаровим. З 3 березня о 19.30. На 1 плюс 1 Україна.
Прем'єра. Вас вітає новий сезон ЖВЛ. Цей рік змінив усіх нас. І знаменитостей теж. Попри війну, ми не можемо замовчувати інші проблеми. Як непрості часи вплинули на життя. Заходила до школи, і я тільки беруся за ручку двері, і такий потужний вибух. Родини. Я своїх батьків вивозив з Нікополя. Я прекрасно розумію, що люди відчувають. Любов. Складно, коли ти постійно одна. Та цінності відомих людей. Дайте нам нашу свободу, наші території. Єдності наша сила. Найцікавіше лише для вас. Новий сезон ЖВЛ з 27 лютого об 11:00. Документальний авторський проєкт Дмитра Комарова. Ніколи не думав, що побачу такі страшні кадри. Рік пекельної війни та героїчної боротьби. Очима Дмитра Комарова. Рік. Прем'єра. Лише 24 лютого о 20:15. Усе через те. Ця річ усім дуже потрібна.